пошуках кохання для свого пухнастого улюбленця завітала на мопсовечірку Катерина. Дівчина розповідає, що Яша – частий гість виставок і має достатньо нагород, щоб підкорити свою майбутню наречену. Мопса ми отримали в подарок на день рождення. Це дуже добре, ніжне тварина, це настоящий друг. Хтось говорить про те, що мопс – це заколдований ребенок. Йому 2,5 роки, він настоящий член нашої сім'ї. От ми ищемо невесту в дом. А ось і кандидатка в наречені для Яші. Сьогодні Тіфані буде принцесою. Їй вже прикрасили вушка стразами, залишилось ще трошки доповнити святковий образ, розповідає Кирило. Хлопчик зізнається, хотів саме мопса, і ось на Новий рік Дід Мороз зробив йому такий бажаний подарунок. Я завів собаку, тому що я дуже люблю цю породу, і мені подобаються собаки. А як я її завів, мені її принес Дідусь Мороз. Дива в зимовій касті – звичайне діло. Тож сьогодні, каже Тетяна, її 5-річний мопс перетворився на єдинорога. Жінка розповідає, що це вже 11-та мопсозустріч, і з кожним роком кількість учасників збільшується. Ми стараємося проводити раз в 3 місяці, але в цьому році раз в півгода виходить. Ми стараємося робити сезонні зустрічі, зима. Весна, лето, осінь. Тематичні, всі різні. Сьогодні у нас тема зимньої сказки. Мопси сьогодні – господарі вечірки. Понад 30 пухнастиків дарують позитив малечі, а в тих вже очі розбігаються, якого ще песика пом'яшкурити, хваляться організатори. А головною подією став модний показ в святковому вбранні. Тут була новорічна ялинка, мавпочка, маленька мандаринка, козак Вакула та ще близько 10 образів. Думали, звичайно, вчора зайшли на сайт, побачили, що проходить виставка, от іменно костюмированная, поэтому мы на ходу решили, перешили ребенка рубашку на него, нашли ткань, пошили штани, решили вакулу сделать с него на хуторе близ Диканьки. Всі учасники брали участь в розіграші та отримали метелика чи майку для свого улюбленця. Також всі охочі могли сфотографуватися з чотирилапим другом у фотозоні та послухати лекцію про те, як правильно доглядати за шерстю своїх вибагливих песиків. Аліна Тюхай, Олег Мартинюк, агентство телевидения новости.